наші помилки можуть коштувати нам дуже дорого. Причому у прямому сенсі. У світі надто багато хитрих ділків, які тільки чекають, якби пообіцяти нам золоті гори і обідрати нас до нитки. І одна з таких афер розвертається просто у нас на очах. Це найпопулярніші в Україні ювелірні салони. Покупців юрми. Хоча коштовні прикраси продають удвічі дорожче, ніж деінде. Та найбільш ходовий товар не золото, а картон. Продавці обіцяють, за кожну 1000 гривень, вкладену у так звані подарункові сертифікати, можна отримати понад 3000 кешбеку. Взагалі у світі прибутковий бізнес – це 20%, 25%. Немає такої рентабельності, як вони пропонують 416%. Це треш і нереально. Таку неймовірну щедрість засновник бізнесу пояснює власною діловою хваткою. Основна мета – благополуччя українського населення. Цей бізнес дійсно рентабельний. Нам вдалося сумістити високу швидкість продажів і велику рентабельність, яка дає отакі от плоди. Але як може існувати таке поле чудес? Це типова фінансова піраміда, випробувана десятиріччями та мільйонами ошуканих вкладників. Тут такий гарний бланк з пташкою, якісь печатки, але, вибачте, в мене в дитини іграшкові печатки приблизно отакі. Тут я бачу, що фактично якась фізична особа взяла ці гроші собі. Сертифікат від кого? Хто бере на себе зобов'язання віддати вам гроші? Будь-яка піраміда росте доти, доки до неї не вступить останній дурень. І вона росте. З маленького містечка Ладижин у Вінницькій області вона розширилась уже на Росію і Казахстан. Ще донедавна B2B Jewelry відкривала нові крамниці по всій Україні ледве не щодня. Просто якась сусідка сказала, які вони довіряють, що ось я поклала гроші, поклала 1000 гривень, а мені дали 1200. І вони дійсно на ось цій вірі, що дива бувають. З оголошенням в Україні карантину сталося те, про що попереджали експерти. Коронавірус. Вся велетенська мережа раптом посипалась, магазини закрились, а виплати повністю припинилися. Коли, грубо кажучи, зупиняються ті, які приходять, дають гроші, тоді вже немає грошей віддавати старим, і на цьому все зупиняється, і піраміда, власне, руйнується. Засновник піраміди досі запевняє, гроші будуть після карантину. Це реальний? Я не знаю, чума прийшла. Вочевидь, я готовий уже оголосити. Я приймаю рішення поставити роботу проекту на паузу. На жаль, ні в першій, ні в другій категорії люди не бачать інших шляхів стати більш заможніми, вирішити якимось іншим шляхом свої фінансові питання. І, відповідно, це призводить до дуже негативних наслідків, в тому числі до самогубства.